подробиці цієї зустрічі ми дізнаємося у заступника керівника Офісу Президента Ігоря Жовкви. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Добрий вечір. Пане Ігорю, от власне вчора в Києві зустрічалися посли 70 країн саме для обговорення формули миру. Які думки звучали від дипломатів і чи всі 70 представників країн розуміють необхідність миру за українською формулою? Ну, уточню, навіть не 70, а 74, якщо бути точним, це були посли або тимчасові повірені відповідних посольств. Але 74 країни, вони свідомо взяли участь у цьому заході. І в заході, який дійсно, як ви кажете правильно, був присвячений питанню food security, питанню глобальної продовольчої безпеки. Це один з ключових пунктів формули миру, який поділяє дуже багато країн, в тому числі глобального півдня. Бо дійсно вчора і представники Туреччини, і представники таких країн, як Бразилія, Аргентина, я зараз називаю провідні країни глобального півдня, говорили про те, наскільки важливо, щоб глобальна безпека не підпадала під загрозу російської агресії, щоб наслідки російської агресії не впливали на найбідніші країни Африки, Латинської Америки, Азії. І що можна для цього зробити? Яким чином зробити так, щоб жодна російська дія не завадила, наприклад, постачанню українського зерна до найбідніших країн світу через українські порти, через інфраструктуру сусідніх з Україною країн до наймасовіших, найглобальніших ринків світу. І тому країни, які вчора виступали, вони також усвідомлюють свою відповідальність. Співлідерство в цьому пункті взяла на себе Туреччина, і вона готова після того, як відбудеться глобальний саміт формули миру, проводити відповідні заходи щодо цього пункту вже під своїм співкерівництвом. Нагадаю, зараз усі країни розділилися на 10 груп, 10 робочих груп відповідно до 10 пунктів формули миру, і в кожній з цих робочих груп ми напрацьовуємо конкретний план дій щодо того, як той чи інший пункт має бути виконаний, як в той чи іншій сфері, будь то енергетика, продовольча безпека, навколишнє середовище, Росія була раз назавжди позбавлена інструментів агресії. На полі бою ми позбавляємо її інструментів агресії, успішно ведучи військові дії, продовжуючи контрнаступ, але потрібно те ж саме робити і в інших сферах. Пане Ігорю, днями ви анонсували проведення саміту за формулою миру вже цієї осені. На якому етапі от зараз ця підготовка і хто має взяти участь у цьому саміті? Ну от, власне, вчорашня зустріч на рівні послів, це був один з етапів підготовки, бо це, власне, перший рівень послів іноземних країн. Так само, до речі, працюють наші посли у своїх країнах перебування, збираючи аналогічні групи. Це перший рівень. Другий рівень – це рівень зустрічі радників з нацбезпеки, дипломатичних радників. Нагадаю, таких зустрічей вже відбулося дві. Очевидно, невдовзі матимемо ще одну подібну зустріч. І от, власне, такі два рівні покликані підготувати третій рівень, про який ви запитуєте, це глобальний саміт лідерів. Робота триває, Україна дуже хоче провести цей саміт восени цього року, не відкладаючи це у довгу шухляду. Всі передумови для цього є. І зараз, власне, на зустрічі радників з нацбезпеки і політичних директорів, яка відбудеться незабаром, впевнений, що ми визначимо чітко країну, де пройде такий саміт, дату і орієнтовний список учасників, адже хочеться, щоб у цьому саміті взяли участь лідери, тобто президенти або прем'єри отих країн глобального півдня, про які ми з вами говоримо. Там точно має взяти участь і Бразилія, і Індія, і Південна Африка, і Саудівська Аравія. Дуже бажано є участь високого представника Китаю. І от коли ми визначимося точно з цими трьома факторами, цей саміт обов'язково відбудеться. А який результат ми хочемо отримати від цього саміту? Результатом саміту має раз і назавжди стати рішення про те, що мир в Україні може бути лише за українською формулою миру. Війна триває в Україні. Ми не можемо встановити мир в Україні за будь-яким іншим планом, за будь-якою іншою формулою. З усієї поваги до країн, які пропонують якісь свої пропозиції, які ми, до речі, враховуємо, коли вони не протирічать національним інтересам України, не протирічать здоровій логіці. Да? Якщо це, наприклад, пропозиція про негайне припинення вогню і замороження конфлікту, безумовно, ми її не враховуємо. Але якщо це пропозиція про підтримку суверенітету, територіальної цілісності України, в тому числі з Криму, безумовно, ми її беремо до уваги. Якщо це пропозиція про те, щоб жодна ядерна держава не мала права і не могла шантажувати ядерною зброєю будь-яку неядерну державу,
до якого відноситься Україна, ми також це враховуємо. Тому на сьогоднішній день тривають от дійсно остаточне формулювання філософії формули миру кожного 10 пунктів. І, власне, лідери на саміті, провівши його, затвердять цю українську формулу миру і розпочнуть процес реалізації формули миру. Адже, як я вже сказав, за глобальним самітом відбуватимуться наступні події, форуми щодо кожного пункту формули миру в окремих країнах, які будуть лідерами у цих пунктах. Пане Ігорю, ще є одна новина, яку я хотів би з вами обговорити, тому що, за даними Bloomberg, Ердоган може зустрітися з Путіним наступної неділі. Обговорюватимуть вони начебто зернову проблему. Також, за інформацією агентства, Ердоган має привести на саміт Великої Двадцятки російський мирний план. Чи можливий розгляд цього проєкту? Ну, ви знаєте, мені нічого не відомо про існування російського мирного плану. Знаєте, очевидно, президент країни-агресора свого часу мав не мирний, не план миру, а план агресії відносно України. Пам'ятаєте, 3-5 днів захопити Київ, інші міста і так далі. Очевидно, цей план провалився. Тому про який мирний план говорить таке високошановане агентство, я не розумію. Щодо зустрічі двох президентів, очевидно, така зустріч має право відбутися. Це два лідери, які, очевидно, мають про що говорити. Але дуже важливо, що перед цією можливою зустрічі ми скоординували нашу позицію з Туреччиною. Пам'ятаєте, що тиждень тому назад на саміті Кримської платформи тут був присутній радник президента Туреччини з нацбезпеки пан Кілич, який мав зустрічі з керівником офісу президента. Ми поговорили, скоординували позиції. А буквально через два дні, 25 серпня, відвідав Україну міністр закордонних справ Туреччини, який, до речі, сьогодні знаходиться в Москві з візитом. І ми також з паном міністром говорили про те, як повернути Росію до зернової угоди з Туреччиною і ООН, з якої вона вийшла, яким чином гарантувати безпеку мореплавства у Чорному морі і про багато інших питань, які я, на жаль, не можу озвучити в пресі. Тому Туреччина повністю озброєна аргументами, українськими аргументами, впевнені, що ця країна, яка є дійсно партнером України, дійсно допомагає нашій країні під час війни, під час відкритої агресії і до цього, і впевнений, буде допомагати після нашої перемоги, вона повністю захищатиме і підтримуватиме інтереси України під час цих переговорів. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква.